Вітаю вас, друзі. Добрий вечір всім тим, хто спілкуються футболом, слідкує за новинами аматорської футбольної ліги України. І зараз у нас одразу експрес-коментар по результатам чергової гри у героях, у відповідно головних дієвих особах маються на увазі футбольні клуби, які от буквально нещодавно закінчили цю зустріч. Йдеться про Борисфен Єдність та Олімпік з Полтавщини Миргород. Що ж, гра проти фаворита знову була непростою, то я кажу знову, тому що в попередньому турі, ви знаєте, Борисфен Єдність зустрічався проти Ниви з Бузової. Там була дуже непроста гра. Одначе змінена команда, йдеться насамперед про господарів сьогоднішньої гри, дійсно справила непогане враження насамперед з точки зору роботи в захисті. Але як це не парадоксально, саме через помилки в захисті і був пропущений єдиний м'яч у сьогоднішній зустрічі. Хоча розпочиналося все не так вже і погано. Ну а ми проаналізуємо гру, принаймні перший, другий тайм, і в нас будуть головними дієвими особами, а й про першу половину зустрічі. Це буде тренер гостей. І зараз я запрошую, прошу, Олександр Кулик, тренер гостей, будь ласка, от сюди, пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. Пане Олександре, одразу ваш експрес-коментар, що стосується результату сьогоднішньої зустрічі. Чи задоволені і, на ваш погляд, що не вдалося? Ну, три очки вони є, три очки. Скажімо так, що 1-0, що 10-0 – це для нас не цікаво, але ми знали, що сьогодні буде надто тяжка гра. Ми знали цю команду і готувалися до неї, і розуміли, що ця команда має характер, тому були до цього готові. Те, що більше не забили, якісь фактори, мабуть, на це нам заважало, але ми це розберемо, цю гру подивимося. Три очки є, далі працюємо, і я думаю, що все буде добре. Я пропоную нам з вами переглянути яскраві моменти першого тайму, тому що стосується моментів, є певні заперечення, тому що як багато моментів не назвеш точно. Були кілька небезпечних ситуацій, які могли призвести до взяття воріт, але дечого бракувало. Я думаю, що от пан Олександр наразі скаже, ну принаймні за перший тайм точно. Дивимося, це у нас 13-та хвилина, тому що до 13-ї хвилини взагалі нічого не відбувалося. І Кеман Булі, так, тут була небезпечна атака правим флангом, і знову ж таки, бачите, обрізка у захисті і невлучання буквально з 2 метрів. Прокоментуйте, пане Олександре. Справа в тому, що Вікема наразі менше ігрового часу є, він був один із лідерів Волчанська, але зараз дещо переживає складні часи, і йому важко. Один із тих людей, який вміє забивати і вміє сам собі робити моменти, але останнім часом він не може повноцінно пробитися до основи. На сьогодні я йому дав цей шанс, але все-таки в нього ще не ті кондиції, які дозволять йому забивати по 18, по 20 голів за сезон. Ви дозволите, я його трошечки виправдую у ваших очах. Я прошу ще раз показати цей момент, тому що, в принципі, там була помилка у захисті Ньюваги. Там центральний захисник фактично подарував цей момент вашому підопічному. От після прострілу, дивіться, спостерігаємо, йде передача. Зараз. Ось, і тут... Ви бачите, не влучив по м'ячу захисник. Справа в тому, що нападник повинен бути готовий до любого відскоку, до любого рикошету, і він має бути до цього готовий в кожну секунду. Справа в тому, що нападник, який бажає забивати, він наскільки настроєний і наскільки він заряджений на те, щоб взяти, забити гол, то це його зовсім не виправдує, але я скажу більше, що практично ви дійсно замітили, що ударів по воротам у нас не було, у нас було дуже мало моментів в першому таймі, і ми в перерві з хлопцями це розібрали і дещо змінили ситуацію,
випустивши більш атакуючих футболістів, і в тому числі і нападника Анволі не зміг сьогодні повністю проявити, але я в нього вірю, я знаю, що він ще розкриється повністю і буде більше забивати в наступних іграх. Ми ще дійдемо до цього моменту, дійсно. А зараз не вдалося захистити нападника Олімпії, суворий тренер, але менше з тим. Йдемо далі. Небезпечний момент вже біля ваших воріт, ну, принаймні він міг стати, я говорю про ворота Олімпії, це атака буквально через 4-5 хвилин вже в бік Олімпії з боку Борисфена Єдністі, тоді Нікіта Рибак добре промчався буквально лівим флангом, продерся, я б сказав навіть так, і мав можливість, вона хоч там практично нульовий кут був, зараз побачимо, так, отака довга діагональка, да? Хороша передача, і що, продирається у нас Нікіта лівим флангом, на вийшов м'яч все ж таки, да, ви рахуєте? Це там арбітр, асистент арбітра, я думаю, йому видніше, але справа в тому, що ці довгі передачі не повинні проходити за спину захиснику. Але ну, захисника обіграли двічі, принаймні за вухо закинули раз, а потім прокинули м'яча. Давайте побачимо ще раз по лінії воріт. Можемо передивитися, звертаюся до режисерської групи, чи дійсно м'яч був за межами поля. Досить складно нам визначитися, ну принаймні зараз спробуємо з цієї точки зору. Ось прокидує м'яч Нікіта і... Ну, ви знаєте, досить суперечливо м'яч, в принципі, от з цього ракурсу, так, він вже залишав поле, але торкався лінії, так визначити дуже складно. Можливо, це не мені судити, моя справа зауважити на те, що захисник за спину м'яча таки запустив цей м'яч, але я знаю сильні сторони цього захисника, я знаю, що він більш дієвий в єдиноборствах один в один, але дистанційно також може у нього швидкість таки доволі непогана. Не знаю чому. Ну, будемо розбиратися, будемо ще дивитися і на це зауважити. Скажіть, будь ласка, наскільки важливу роль в атаці або в захисних діях ви віддаєте голкіперу команди, який іноді грає як останній захисник в полі, ногами і головою досить влучно, можливо, певною мірою авантюрно, але в даному випадку витягує момент. Я зараз говорю про ту ситуацію, коли ваш голкіпер зіграв і ефектно, і ефективно, ліквідувавши можливе загострення, небезпеку ваших воріт, а поки прошу завантажити цей момент. Справа в тому, що Олексій дуже має великий наробок ще в іграх прем'єр-ліги, і він дуже класно грає ногами, дещо навіть зазначу, що не хочу там других футболістів їм менше давати таких компліментів. Але Олексію, скажу вам відверто, що він на тренуваннях і в іграх дуже гарно грає ногами, і хлопці спокійно можуть йому віддавати в таких ситуаціях, коли, скажімо, воротарі не зовсім впевнено грають. Бувають, ну, воротарі, як правило, зараз вже грають гарно ногами, але впевненість дозволяє Олексію навіть трюки виробляти на полі. Ми йому ці маленькі пустощі дозволяємо, скажімо так, тому що ми в ньому повністю впевнені. А зараз ми продовжимо коментувати цей момент і інші, як і гру в захисті команди. А зараз я прошу переглянути нам момент, який був на 35-й хвилині. Це в даному випадку провал у захисті Олімпії, який призвів до того, що три гравця Борисфена вийшли на двох захисників. Зараз побачимо, і головного тренера я попрошу прокоментувати невдалі дії в обороні, не вперше, до речі, в першому таймі з боку його підопічних. Справа в тому, що
перед матчем ми це зауважували, і нашому опорному півзахиснику декілька разів я повторював, щоб він мав зустрічати гравців лицем. Але ми бачимо знову, що велике бажання атакувати чужі ворота. Він піднявся дещо вище, чим потрібно йому було. І коли вже пішла контратака, він мав змогу тільки наздоганяти футболістів, а він повинен був зустрічати їх лицем. Справа в тому, що тут є провал в опорній зоні, але я вважаю, що це тільки для того, щоб більше гравцям дозволялось йти в атаку. І наскільки я розумію, опорний півзахисник хотів більше спрацювати на підборі м'яча. Але так ми зауважували і говорили про ці моменти. Ну, ось помилка вона є, і ми її будемо виправляти. Чи погоджуєтеся ви, пане Олександре, що в принципі в першому таймі оцей момент, да, будемо казати відверто, вихід у футболі 3-2. Там більше, я зазначив, там було 4-2. Я цей момент... Навіть і 4. Він повинен закінчуватися голом. Там фактично, якби не помилка, ну от так от віддали вам цей момент, скажімо так. Так, там дещо дії нападника наших суперників зовсім незрозуміли, бо він, коли вже м'яч відправив йому на правий фланг атаки, він чомусь захотів ударити по воротам. Хоча все там говорило про те, що потрібно було, ну, мабуть, десь класу не хватило або майстерності, я не можу за чужих футболістів казати, але класні, занадто класні, ну, футболісти ці моменти б розбирали на раз. Ну, стосовно, мабуть, того гравця, кого необхідно було виділити, і чи потрібно це робити, я прошу зараз завантажити, запустити два моменти, які мав Олавале Фабуньмі в даному випадку у першому таймі. Він і головою пробивав, і пробував потім небезпечно вже на першій доданій хвилині. І прокоментуйте дії гравця, і на ваш погляд, чи дійсно його можна було б відзначити у першому таймі, чи слід це було робити, і взагалі кого ви відзначили, окрім, безумовно, голу і тайму другого? По першому тайму я не хотів би відзначати нікому, тому що я точно був не задоволений діями моїх гравців, але ж все-таки Фабуньмі є основоположний в нашій команді. Він є та одиниця на полі, яка займається тою справою, яка не просто контролем м'яча, але він повинен робити і підбори, і організовувати атаки, розганяти атаки. Олавале дуже технічний футболіст, він має гарний дріблінг, бачить поле, в нього чудовий пас, дуже поставлений дальній удар, але ж все-таки дії футболістів, скажімо, по взаємодії між собою і скоросна робота мене зовсім дала мені інформацію для того, щоб ми все-таки флангових гравців змінили і у другому таймі більш змінювали, тому що дещо в мене по першому тайму не встраювала робота. Ще раз наголошую, що загальнокомандна робота мене не досить. Ну і давайте наостанок, якщо все ж таки ми бачили два моменти, які виникли в першому таймі, але з огляду на те, як вони виникли знову ж таки після обрізок ваших суперників. Я попрошу нашу режисерську групу показати єдиний гол у матчі, який у нас відбувся, тому що відбувся він теж не без допомоги ваших суперників. Отже, прокоментуйте цей момент, будь ласка. Справа в тому, що будь-який гол в футболі – це або занадто гарні дії футболістів, або помилка суперників. Ми от зараз бачимо, що дещо... Ну так, помилка. Ні, ну тут навіть мова не йдеться про дії. М'яч навіть не був в зоні атаки гравця. М'яч був і знаходився у Ньюанга. І що він зробив?
Але ж все-таки ж ви бачите, що дії наших атакуючих гравців дозволяли більш пресингувати і зрозуміло, що коли тебе 90, а скажімо так, в другому таймі 30 хвилин тебе підпирають, то рано чи пізно помилки будуть з'являтися, тому що свіжості в ногах немає, і це сказалося і на захиснику наших суперників, десь не хватило йому або в ногах свіжості, і ця помилка і привела до голу. Він просто обрізався, він впав фактично, при тому боротьби з боку нападника вашої команди там не було. Але, між іншим, що ви з цієї гри взяли, на чому б ви акцентували, і чи справедливим ви вважаєте рахунок сьогоднішньої гри? Я вважаю, що рахунок справедливий, і взяти з цієї гри я можу тільки своїх підопічних більше спонукати до більш агресивної гри і подальшому буду заставляти дещо піднімати скоростну роботу, тому що є такі фактори, які ми можемо робити краще на полі. І я зазначу, що такі ігри також повинні бути. Наприклад, ми їздили в Звягель і грали, там дійсно була класна гра, тому що взаємодія футболістів була на самому високому рівні. Сьогодні цього по першому тайму ми зовсім не бачили, по другому, за рахунок бажання ми більше мали такі атакуючі дії, тому, я думаю, і призвело до забитого голу. Націленість на ворота була максимальна, тому і результат, я думаю, більш справедливіший в нашу пользу. Дякую за коментар. Вітаємо з перемогою. Да, дякую вам. Всього найкраще. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, будемо аналізувати другий тайм. І я запрошую тренера, виконуючого обов'язки тренера, будь ласка, сюди. Виконуючого обов'язки тренера Борисфен Єдніс. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Тимофію, як вам гра? Ви знаєте, хотілося таки перемогти. Тобто ми зробили певну стратегію на гру, ми її притримувались, і я казав, що якщо ми самі собі не заб'ємо, то суперник нам також не заб'є. Але, на жаль... Ви знаєте, що було помітно, що команда отак от взагалом, можливо, менш агресивно стала грати, але більш надійно в обороні. Але як це не прикро, гол ви пропустили саме через помилку в обороні. Грубу помилку, безумовно. Та чи варто всіх собак накидати на Нівангуду? Я попрошу зараз ще раз показати гол, який команда пропустила. Єдиний м'яч, який вирішив долю сьогоднішньої зустрічі. Ну, я вам скажу, що Санжело Нівага, він ще молодий хлопець, йому всього 19 років. І видно було, що десь трошки мандраж. Він хоч і здоровий сам, хоч здається нам таким дорослим, але, в принципі, допустив дитячу помилку і видно, що він ще трошки дитина. Тобто тут, цей момент, в принципі, вирішив ісход нашого матчу. І я казав, що якщо ми самі собі, хлопці, якщо самі захисники собі не привезуть чи пенальті, як ми це любимо робити, чи не заб'ємо свої ворота, тут саме просто прийняв м'яч, виклав його супернику, і, звісно, що воротар вже не міг нічого там діяти, на жаль. Ви знаєте, менше з тим, я б ще акцентував на діях у захисті. А якщо сказати більш правильно, то чомусь в останній момент захисна лінія грала дещо сумбурно. Тобто, коли треба було винести м'яч, його чомусь не виносили. Коли була можливість зберегти, а у другому таймі була така можливість, його просто вже вибивали. Особливо це вже було після пропущеного м'яча, можливо, тут вже психологія працювала. Якщо ми повернемося до першого тайму, то небезпечні два удари поворотом вашої команди були саме після зрізок гравців захисту. Ну, дивіться, ми взагалі притримувалися таку стратегію гри, що в першому таймі ми відпочиваємо, ми обороняємось, ми виснажуємо суперника пасивним відбором. Хлопці добре закривали свої позиції, в принципі, таких сверхострих моментів біля наших воріт я не бачив. В другому таймі я трішки перебудував тактичну гру. Ми перебудувалися так, що у нас з'явилися вінгери, при тому, що ми грали в 5 захисників, 3 центральних. І ця схема гри для нашої команди, вона трошки нова.
Тобто ми тестували цю схему вже з Нивою Бузовою, і там також ми вели в рахунку до 60-ї минути, але нам тоді фактично просто не вистачило замін. Команда адаптується, команда перебудовується. Як я вже наголошував, що за місяць ми зібрали цю команду, дуже мало часу було і підготувати, і награти якісь тактичні схеми, але ми працюємо зараз на 125%. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви діями арбітрів? Ну, зокрема, тією кількістю жовтих карток, які отримали гравці вашої команди, і, зокрема, ну, певне ігнорування, ну, досить грубого фолу проти того ж Нівага, яке відбулося, здається, на 69-й хвилині. Я прошу режисерську групу показати цей момент, коли небезпечна гра в центрі поля Нівагу збивають, але цей момент залишився без належного, можливо, покарання. От подивіться і прокоментуйте. Ну, реф якось дуже пасивно, на мою думку, ставився до таких моментів. Тобто він давав догравати, а там, де можна було не давати картку, він давав чомусь за прості фали. Взагалі, я б на його місці, напевно, надав би на карток так 5 більше жовтих, бо були грубі фали, були підкати. Тут, по-моєму, очевидна жовта картка. Тут будь-якого арбітра з ліцензією, так би мовити, запитає, він скаже, ну тут 100% жовта картка, 100% фол. Тобто ці тонкі моменти, вони психологічні. Коли суперник розуміє, що можна так брудно грати, можна травмувати гравця, йому за це нічого не буде, це автоматично стає психологічним тиском на нашу команду. Ну, зокрема, стосовно цього епізоду, я прошу ще раз його показати. Можливо, тут дійсно фол і був небезпечний, але ногою, як то кажуть, доганяли захисника. З цього ракурсу взагалі сумнівів немає. Але якщо подивитися з іншого, от в даному випадку чіпляють Нівагу, да? Ви бачите, буквально вже є. Він спочатку летів шипами, не попав і рішив вже коліном, так би мовити, щоб на вірочку. Жовті картки, які ви отримали перед цим за розмову, 2 гравці одразу. Досі в нас є така проблема з дисципліною, всі трошки, як кажуть, вважають себе великими, можуть підрозказати і рефу, і тренерам, у нас є ця проблема, ми з нею зараз активно боремося, але в принципі, у порівнянні з позаминулим матчем, з минулим домашнім, то я бачу позитивні моменти, що команда все ж таки стає більш дисциплінована, вже менше цих розмов, менше жовтих карток, менше грубих фалів і менше тактичних помилок, які приводять до цих фалів. Скажіть, будь ласка, а що в даному випадку відбувалося в захисті, коли в другому таймі, знову ж таки, невпевнена гра Нюваги, Мовляйко, ледь не призвела до другого пропущеного м'яча? Я думаю, ви пам'ятаєте цей момент. Проблема в тому, що в нас всього 3 центральні захисники, і якби швидко знайти їм альтернативну заміну, у нас зараз немає можливості. Якби було ким змінювати, я б змінював би, можливо, вже на 5-й хвилині матчу. Зараз граємо тим, кого ми маємо, і в принципі ми з цієї команди також вижимаємо максимум, я б сказав, 150%, тому що більшість гравців тут, половина вже приймала участь в чемпіонаті України, половина хтось грали лише на область, половина, ну, 1/3 команди, які грали взагалі не вище району. А я попросив би зараз вас прокоментувати, ну, можливо, найбільш небезпечний момент, який відбувся у другому таймі, тому що найбільш такий яскравий момент був в першому, коли ви, виходячи навіть 3 чи 4, як сказав тренер, ваших суперників, в 2 не реалізували цей вихід. Отже, найбільш такий небезпечний момент майже наприкінці матчу, коли м'яч якимось дивом не влучив 9-ку, цей момент буквально з центральної зони на 86-й хвилині Ілля Іваницький, здається, його наніс там лівою ногою під 9-ку. Спочатку здалося, що взагалі там вже був гол, але, ну, чому? Ну, мабуть, довелося б запитати гравця, але ви прокоментуєте. Потужний удар потужного гравця, я б так би мовити, сказав би. І, як на мене, всі вболівальники вже бачили гол у воротах, вони вже починали навіть святкувати. І коли ми побачили, що м'яч вже лежить на стійці, було дуже велике розочарування. Скажіть, будь ласка, брак моментів, але, знову ж таки, брак моментів з боку вашої команди, брак моментів з боку суперників. Якщо казати про вашу команду, то, можливо, дійсно ви зробили головний акцент на захисті. Можливо, це і призвело до того, що і суперник не мав якихось очевидних моментів для взяття воріт.
Я би сказав, що ми відмінно зіграли в обороні, але за виключенням того моменту, коли Санжела Нювага. Так, дійсно, ми розуміємо, що ми граємо з лідерами, і якщо з ними не будувати гру від оборони, то буде залітати по 5, по 6, навіть по 8 м'ячів. Тобто ми адаптуємося до цієї схеми, нам потрібен певний час. Я думаю, через тижня-два зараз у нас якраз буде перерва. Ми підготуємо команду тактично, і ця схема в нас буде основною. Команда змінюється, команда стає більш організованою. Це очевидний плюс, безумовно. Чи довго доведеться чекати позитивного результату? Ну, тут нам потрібно трішки свіжої крові, тому що ці гравці, які в нас були на перегляді, хтось підійшов, хтось не підійшов. І, як ви помітили, навіть сьогодні повної заявки, там, що 18 гравців, у нас вже сьогодні не було. Ми з деякими гравцями попрощалися. Наразі переглядаємо нових гравців, на деяких очікуємо трансферні сертифікати. Тобто у нас є вже класні гравці, які можуть підсилити одразу виходити в старті, робити гру. Поки що прізвища називати не буду, але ми просто очікуємо трансферний сертифікат, щоб посилити нашу гру саме в центрі поля, в захисті. І я думаю, як тільки у нас будуть варіації з грою в обороні, з центром поля, то ми не будемо опускати наших ключових гравців, таких як Даня Гуральський, він наш форвард, піднападаючий, а зараз вимушено він грає в опорній зоні, бо Прищепа Роман отримав вилучення на два матчі. І ми перекриваємо зараз просто проблемні позиціями тими сильними гравцями, які могли створювати моменти біля воріт суперника. Ну, це дійсно теж одна із причин, чому стало менше моментів у нападі. Ну і наостанок, наскільки ви вважаєте справедливим результат зустрічі? Ну, сказав би чесно, що несправедливо, бо ми по факту самі собі привезли гол. Тобто моментів було плюс-мінус однаково. Звичайно, суперник нас піддавлював в першому таймі, але суперник грав за нашим сценарієм. Якби ми їм не допомогли, перемогу вони б сьогодні не отримали. Дякую, дякую за коментар, спасибі. Ну що, шановні друзі, чергова гра закінчилася. Результат, як для Борисфен Єдні, звичайно, неприйнятний. Проте гра змінюється, команда змінюється, з'являється малюнок організації, як я вже і казав, і лише можу повторити, її стає більше. Я думаю, що варто зачекати на позитивні зміни, і результат обов'язково буде. Дякую, що ви були з нами. На все добре.